Для того, щоб знімати домашнє відео, мусить бути присутній Богдан Андрійович, тому що без нього ніяк. Він мав бути за кадром, але так вийшло, що він мусить бути в кадрі. Тому сьогодні буде у нас експеримент, і Богдан Андрійович буде нам допомагати. Експеримент полягає в тому, що сьогодні ми будемо експериментувати з дровами і з такими паливними брикетами. На нашому столі є 10 кг дубово-букових дров і 10 кг паливних брикетів. І мені, якщо чесно, ніколи навіть на думку не приходило зробити якийсь таке, знаєте, якийсь експеримент і порівняння у цьому виді палива. Але недавно я йшов по епіцентрі і побачив, на купці стояли ось такі паливні брикети. Я просто став заради цікавості почитати. Мені стало цікаво, і просто тут виробник дуже голосно заявив про себе і от такі пунктики перелічив, і де вказав суто переваги над звичайними дровами. Зараз я про це все прочитаю, щоб ви зрозуміли. І мені просто стало дійсно реально цікаво, наскільки це правда, тому що тут дійсно дуже-дуже заявлені великі переваги. Тому я вирішив зробити експеримент, не полінувався, купив, звичайно, ці брикети, таку упаковочку, відважив спеціально дрова. Зараз я не буду це переважувати, я думаю, що ви мені вірите, якщо не вірите, то, будь ласка, вибачайте. Але насправді тут є якраз 10 кг дров, навіть без 300 г, а брикетів, як заявляє виробник, є рівно 10 кг. Тому робимо експеримент, постараюся, щоб він був максимально прозорий, максимально правдивий. Для цього я навіть спеціально вчора нагрів нашу кам'яну пічку до певної, тобто вона вчора була тепла, і сьогодні вчора була гаряча, сьогодні вона тепла. Відповідно, будемо тестувати на теплій кам'янопечі, тому що якщо тестувати на холодній, то я думаю, що результат буде не такий. Тому зараз про це все розкажу, але давайте першочергово прочитаємо, що нам заявляє ось цей виробник ось цих паливних брикетів. Отож, виробника я взагалі не знаю, абсолютно не знаю, хто це. Бачу, що якесь паливо, Житомирська область. Але це я просто взяв те, що було, тобто я абсолютно не зв'язаний з цим виробником і нічого про нього не знаю. Отож, що заявляє нам виробник? Паливний брикет РУФ. 1 тонна брикета замінює вантажівку колотих дров. Я з цим можу сказати, що я не згідний. Я не вірю, що 1 тонна таких брикетів замінює вантажівку колотих дров. Але це таке. Далі. Особливість застосування. Ідеально підходить для твердопаливних котлів, звичайних печей, камінів, бульярянів. Одним словом, все, де використовуються звичайні дрова та вугілля. Отож, найцікавіше. Переваги горіння. Не іскрять і не стріляють. Дивіться, не іскрять і не стріляють багато видів, не всі дрова стріляють, щоб ви розуміли, і іскрять. Наприклад, бук і дуб, який ми маємо, точно не іскрять і не стріляють. Другий пункт: до складу брикета входить тільки висушена чисто пресована древесна тирса, ніякого клею і хімії. Якщо в порівнянні з дровами, звичайно, тут також немає ніякого клею і хімії. Тобто я зараз читаю це все і стараюсь порівнювати оці всі характеристики з дровами. Рівному з дровами обсязі виділяють тепло значно більше і додати в топку необхідно в 2-3 рази рідше. Побачимо якраз оцей тест. Мені цікаво цей пункт. Економія місця при зберіганні: 1 тонна брикетів займає 1 метр квадратний площі. Тонна брикетів, метр квадратний площі. Дивіться, якщо чесно, звичайно, що вони займуть менше місця, але, от бачите, у нас зараз є 10 кг дров, я би не сказав, що аж так, знаєте, на дуже багато, тому що бачите, що практично 10 кг дров це, трішки більше, як оці вже спресовані брикети. Висока тепловіддача при тривалому рівномірному горінні і зберіганні форми брикета. Побачимо. Заявляють, що висока тепловіддача. Дрова, звичайно, також дають високу тепловіддачу, але що також заявляє виробник, що брикет зберігає довше форму, ніж дрова. Побачимо це. Практично відсутня зола при горінні, немає сажі і не забиває димохід. Сухі дрова також не забивають димохід. А те, що відсутність попелу
Ну, це таке, знаєте, скажу вам такий секрет, ну, можливо, не секрет для когось, що якщо є попіл, чим більше зберігається попіл, тим навіть довше зберігається тепло. На виготовлення однієї тонни паливних брикетів потрібно 6 кубометрів просушених колотих дров. На виготовлення брикетів потрібні дрова. Ось вам і ще один, знаєте, такий дещо кумедна заявочка, одним словом. Все, ці якості роблять брикети стандарту RUF оптимальними та не тільки у порівнянні з дровами, але й з іншими видами брикету та твердого палива. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до тесту. Він займе у нас 2 дні, тому що сьогодні я буду спалювати оцих 10 кг брикетів. Відповідно, будемо засікати весь час згоріння, будемо бачити, як вони себе будуть вести, як вони будуть не розсипатися, як заявлено, і відповідно, як вони будуть нагрівати нашу кам'янопіч. А відповідно, вже завтра, коли наша кам'янопіч після цих брикетів буде мати таку температуру, як сьогодні, а сьогодні це у нас є, ми будемо орієнтуватись по ось цих верхніх кахелинах, тому що, як правило, вони найшвидше нагріваються. Вони зараз такі досить теплі, не гарячі, але теплі. Повторюю, що я палив ще вчора, тобто прийшла доба після паління. І давайте, от температура 41, 37. Ну, давайте будемо по цій кахелині, щоб вже по одній кахелині ми будемо орієнтуватись, тобто температура 37, практично 38 градусів ось цієї кахелини. Відповідно, вже коли ми проведемо експеримент сьогодні з брикетами, завтра я дочекаюсь, щоб ця кахелина мала також 38 градусів, і вже завтра ми будемо спалювати 10 кг дров, і відповідно вже будемо бачити всі оці результати. Навіть, можливо, дещо буду записувати, щоб розуміти оці всі показники, тому що буду перевіряти там через годину горіння, через 2 години, і в загальному скільки будуть горіти брикети, і скільки часу будуть горіти дрова, і не тільки горіти, а до повного згарювання, тобто коли вже навіть не буде грань. Тому що це буде цікаво і корисно. А насамперед це навіть буде цікаво мені, тому що мені просто дуже цікаво. Для найбільшої, щоб було все справедливо, я вибираю попіл. Як правило, попіл таку кількість я не вибираю, тому що я вже недавно знімав відео, як я палю у своїй камінопечі. Відповідно, там я розповідав, що попіл повинен трішки бути в топці. Але так як я хочу зрозуміти, скільки воно це все буде згарувати до абсолютного згорання, я виберу і сьогодні це все. І відповідно виберу завтра, щоб зрозуміти, скільки все ж таки лишається попелу від спалювання дров і від спалювання оцих брикетів. Тому вибираю повністю попіл з нашої топки. Ще раз нагадаю про чищення камінного скла. Якщо не запускати дуже сильно, там буквально прочищувати раз у 2-3 дні, то можна використовувати звичайну вологу серветку, просто протерти серветкою і потім витерти на сухо туалетним папером. В такому випадку ваше скло буде постійно чистесеньке, бо якщо, звичайно, запустити, щоб, знаєте, вже було воно чорне, то, відповідно, ніяка вже волога серветка не допоможе. Так буквально знадобилась одна серветка і кусочок туалетного паперу, щоб витерти на сухо. І маємо практично ідеально чисте скло. Ми зараз поприбираємо дробінки. Я попилосос. Попилососиш дробінки? Так. На, пилосось дробінки. Так виглядає один брикет. Такий, типу, як тримається кубки, але є сміття. Якщо чесно, від дров в мене менше сміття. Багато хто пише, що дрова – це сміття. Ну, не знаю, які у вас дрова,
сміттям. У мене дрова чисті, і відповідно я думаю, що коли зараз це все я викладу в камінопіч, то в мене буде більше сміття, як від дров. Давайте зараз, до речі, перевіримо. Викладаємо. Бери. Акуратно. Ой, молодець. Собі тут поставай ззаду. Ой, бойсь. Опа, ставай тут, стій. Добре? Давай. Стоп. Сміття дуже багато. Треба враховувати те, що з таким пакетиком ви в хату не будете їх заносити. Краще їх, типу, десь на дворі вибирати в якесь відерко чи ящик і вже до хати нести без оцього пакету, тому що це дуже-дуже все грязне. Розпалюю папером і зверху кладу ось таких пару трісок все ж таки деревини, тому що не знаю, чи я зможу їх розпалити таким верхнім горінням без допомоги деревини. Так, зараз, коли почне вже горіти брикет, тому що поки що розгарується оця розпалка зверху, коли почне горіти брикет, будемо засікати час. Пройшло приблизно хвилин 10 після того, як я розпалив, і вже ніби починають горіти брикети. Хоча вони горять дуже-дуже неохотно, але бачу, що починають горіти, тому відповідно давайте будемо засікати час. Година у нас 13:59, тобто друга година, це у нас буде початок горіння. Ну і для контролю перевіряємо ще раз температуру кахелини. У нас буде 35-36 градусів. Ну і відповідно давайте будемо це все записувати, щоб розуміти якісь показники. Тобто 14 година ми розпалили і температура у нас 36 градусів. Ще можна звернути відразу увагу на естетичний вигляд, тобто як закладені брикети, як будуть виглядати дрова. На мою думку, для типу такого видимого з каміну, де є скло, вигляд брикетів для мене він просто ніякий, якщо чесно. Якщо там, можливо, дверки без скла або якісь котли чи що, це не має значення. Але якщо все ж таки це у вас ще якась естетика повинна бути в кімнаті, то ось так виглядають брикети у вашому каміні. У нас пройшло півгодини від початку, як я розпалив, але скажу вам чесно, аж тепер воно почало повноцінно горіти. До цього це був якийсь жах. Була повна топка диму і воно ледве-ледве, взагалі не горіло. Згоріла та розпалка зверху, я ще газовим пальником ледве розпалив. Скажу, як людина, яка 10 років працює у пічній справі, що людина, якщо людина не має практики у палінні, то це буде дуже-дуже важко, тому що я ледве оце все розпалив. Тому півгодини практично воно не горіло, аж тепер почало нормально горіти і ось так воно зараз виглядає. Горіння, так собі, типу не інтенсивне. Відповідно, давайте будемо ще міряти температуру скла. Температура скла зараз 88-90 градусів. Це після півгодини паління. Кахель навіть ще нема сенсу перевіряти, тому що він точно ще не змінив температуру. Тож чекаємо, щоб пройшла година і будемо перевіряти далі. У нас пройшла рівно година часу. От таке зараз у нас так виглядає наше горіння. Як бачите, зверху вже брикети практично згоріли, а бокові ще навіть не почали горіти. Таке, особисто для мене, для людини, яка користується дровами, тобто те, що я бачу, воно мені не подобається. Як естетично, так і взагалі навіть те, як воно горить. Тому що воно горить, так знаєте, можливо, для якихось котлів це нормально, але воно так горить не інтенсивно. І я навіть відчуваю від скла, що нема тої температури, яку дають дрова. Зараз, до речі, перевіримо температуру скла
і температуру тої кахілини, по якій ми орієнтуємось. Отож, година часу, маємо температуру 39, всього-навсього 3 градуси тепліше, і температура скла 150 градусів. Чекаємо далі. Пройшло 2 години, і ось так виглядає наш процес горіння. І я би хотів на цьому етапі трішки це все рушити, тому що воно так згоріло зверху попіл, і воно так горить не зовсім добре. Тому зараз трошки порушаю, щоб воно почало краще горіти. Як бачите, після того, як я трішки рушив ці брикети, вони навіть почали якось веселіше горіти, бо до того вони горіли якось так дуже мляво. Взагалі цей процес, він мені більше нагадує тління, ніж горіння в порівнянні з дровами, тому я, особисто мені він не зовсім привичний і не дуже подобається. Як бачите, оці 3, які були на самому низі, вони догарують, а ці вже перестали горіти і виглядають так ніби, не знаю, ніби грань, щось таке. Так вони собі стоять. Давайте будемо міряти, що у нас. Температура нашого скла 180, 188, 180, 179, така якась нестабільна. Давайте, одним словом, 180 градусів температура скла, хай буде в середньому. І, відповідно, температура нашої кахілини 60-59, 60 градусів температура нашої кахілини. Тож маємо такі показники, і за ще 1 годину горіння наша температура кахілини піднялась на 20 градусів, і температура скла піднялась на 30 градусів. Маємо 60 і 180. Чекаємо далі. Пройшло 3 години. Якщо чесно, вже, напевно, півгодини, як вогню нема, тільки ось такий вигляд. Тому я зараз буду це рушати. Роблю все так, як і палю дровами. У мене також, коли я палю дровами, коли плюс-мінус вже не горить, я беру це все і так розсуваю по топці. До речі, брикети не дають іскор, погляньте. Це інформація, яка зазначена на упаковці. Погляньте. Бачите? Це те, що не дає іскру. Але таке менше з тим. Так, добре, давайте ми це все розгорнемо. Розгорнемо і будемо замірювати температуру. До речі, зараз ще крім того, що помірюю на кахелі, те, що мірюю на склі, поміряємо ще вже на поверхні цеглини. І попробуємо на поверхні брикету, якщо, звичайно, пірометр не виключить, тому що пірометр у мене до 400 градусів, якщо тут є більше як 400 градусів, звичайно, він це не покаже. Але ось маємо вигляд брикет після того, як вони вже перегоріли. Так, давайте спробуємо на поверхні цеглини. У нас є, секунду. Давайте пробуємо на оцій другому ряді. 350 на першому, зверх 400, тому що пірометр не включається. Відповідно, самі брикети також мають зверх 400, тому що пірометр виключається. Пробуємо на склі, але давайте прикриємо на деякий час. Хоча я думаю, що вже пробувати на склі не дуже доцільно. Давайте спробуємо на кахілині. Температура кахілини у нас вже є 77. Не знаю, чи видно, 77. Секунду. Було 77. Хай буде 77 градусів. Відповідно, температура на склі 125 градусів. Тож, 17 година, температура на поверхні кахелю. Скільки там було? 77, по-моєму, так? Перемірюю. Так, 77 градусів на поверхні кахелю. І думаю, що вже температура скла нам зараз не актуальна, є 120. Але я думаю, що більше температуру скла нема сенсу міряти.
Тепер залишається міряти тільки, напевно, температуру цієї кахілини, якщо вона ще буде набирати. І відповідно будемо чекати, скільки часу у нас буде до повного згорання, щоб залишилось тільки там, не знаю, що там тут залишиться. Заявляє виробник, що практично нічого не повинно залишитись, тому чекаємо, поглянемо, що буде ще через годину. Отож, 4 години після того, як ми розпалили, давайте поглянемо, що у нас відбувається всередині. Всередині маємо ось таку картину. Ще є таких пару кусочків, які ще не догоріли, але виглядає те, що догоріло, виглядає ось так. Щось подібне до звичайного попелу, але, як бачите, його є і досить, якщо чесно, багато. Я щось, якщо чесно, читав, що ту інструкцію, ті пунктики, думав, що буде менше. Але ось так воно зараз виглядає. Повторюю, 4 години після розпалу. Давайте перевіримо пірометром, що маємо по температурах. Так, температура на поверхні цегли на другому ряді 290 градусів. На поверхні першого 340, 350. Як далі? Чим нижче, тим вже до 400 доходить. Давайте будемо орієнтуватись по другому ряді. 290 градусів. Ну, давайте ще нашу кахілину перевіримо. Температура на поверхні кахелю 82 градуси. Записуємо 82, тобто ще через годину температура піднялась на 5 градусів. Ну і склом все ж таки давайте переміряємо, але я думаю, що це вже не актуально. 120, так як було, так і є. Це ми вже не записуємо. Будемо тільки зараз ще спостерігати за тою кахілиною і спостерігати за тим, що буде ще через годину. 7 година вечора, рівно 5 годин, як ми розпалили, і відповідно на цьому на сьогодні з нашими брикетами ми закінчуємо наш експеримент. Що маємо у нас тут в топці? Практично, буквально, не знаю, там одна-дві оцих жаринки. Тобто нема нічого. Воно стало таке, як порох. Попіл. Попіл, така кількість попелу. Завтра, звичайно, ми її виберемо і будемо вже пробувати, палити нашими дровами. Побачимо, що вийде у нас з дровами. Відповідно, давайте ще раз переміряємо температуру і чекаємо до завтра. Температура на поверхні кахелю 75 градусів. Тобто вона стала нижча, як годину тому. Замість того, щоб набирати, 78, як де. Замість того, щоб набирати, бо, як правило, пічка повинна набирати після того, як дрова вигоріли, вона навпаки починає вже чомусь остивати. Одним словом, 70. Найгарячіша точка, яку я можу знайти на цій кахілині, непогано видно, була 77, якщо не помиляю. Зараз взагалі 74. Так, треба записати все ж таки. Отже, 19:00. 70, хай буде, я там знайшов 77 в одному місці, запишемо 77, тобто, щоб ви розуміли, те, що було, найбільше було 82 години тому, перед тим також було 77, тобто після 5 годин маємо ось таку картину. Відповідно, наші дрова у кошечку вже чекають, і завтра будемо продовжувати наш експеримент. Мені дуже цікаво, що вийде. Давайте ще все ж таки я поміряю всередині в топці після 5 годин горіння брикетів. Температура 220, це у нас є
друга цеглина, другий ряд. І температура 230, 220, також 230 на першому ряді. Ну, насправді це небагато, це мало. Ну, температура ось цього попелу. Ну, тобто, то є 400 градусів, тому що пірометр не включається. Але у порівнянні з тим, як я користуюсь, як я палю, то зараз моя кам'янопіч нагріта приблизно десь до 40% від її потужності, може навіть і менше, тому що я ще можу навіть прикласти руку до кахи. Чекаємо завтрашнього дня. І так, сьогодні вже другий день, і сьогодні переходимо до тестування дров. Зараз виберемо той попіл, який залишився після брикетів, перемірюємо температуру. До речі, температура майже така сама, як була вчора. Перед тим, як ми почали спалювати брикети навіть нижча дещо. І все ж таки я ще переважу ті дрова для того, щоб показати, що там дійсно є 10 кг, бо хтось може подумати, що там їх більше, бо виглядає ніби їх більше. Насправді там навіть менше, ніж 10 кг. Тож давайте переходимо до процесу спалювання дров. Тож, можна бачити, що у нас залишилось після спалювання 10 кг паливних брикетів. Це попіл, але він такий, знаєте, дуже-дуже, навіть не знаю, такий якийсь розсипчастий, тому що після дров попіл дещо інший. Така кількість, ну, можна сказати, десь, можливо, 1,5-літрова банка. Коротше, майже пів мисочки ось такої. Давайте переважуємо наші дрова. Отож, кілограм 675, 574 грами, 888, 735, 573, кілограм 433, кілограм 34, кілограм 73 і кілограм 249. Хто не лінується, може собі додати, хто не вірить, але я вам скажу, що тут є 10 кг без 300 грам, тобто 9700 плюс-мінус. Нагадаю, що вчора температура перед тим, як ми почали палити, була 36 градусів, сьогодні від сили 34, тобто наша кам'янопіч на 2 градуси холодніша. Ось так у нас починають розгаруватись дрова. За 5-11 записуємо, 11 година. 11:00 і температура нашої кахілини 34 градуси. Нагадую, тут було 36. Чекаємо. Тож пройшла година. По-перше, те, що я вчора, на чому я зупинив увагу, це горіння. Тобто, як воно, тобто естетичний вигляд дров і естетичний вигляд брикет. Погляньте, як виглядають дрова. Чистесенько, горіння просто таке дуже-дуже гарне. І сам вигляд дров, принаймні мені, подобається набагато більше. Ось таку маємо картину після години. Ну і тепер давайте переходимо до показників. Отож, вчора ми після години часу провіряли температуру кахілини і провіряли вже температуру скла. Давайте перевіримо температуру кахілини. Тобто вчора за годину часу горіння температура кахілини на 3 градуси стала більше. Сьогодні у нас зараз температура кахілини 40. Чекайте, щоб було добре видно. 55, 63. Ну, давайте середнє буде, хай буде 60 градусів. Тобто, у нас є 12 година, температура у нас є 60 градусів. Щоб ви розуміли, це
практично ще раз так, тобто 26 градусів різниці. Тут було 3 градуси різниці. Ну, хай буде, тут почало пізніше горіти, давайте навіть додамо, тут дамо фору, хай буде тут, навіть якщо було 10 градусів нагріло, то тут 24 градуси різниці, це, ну, тобто дуже багато. Ну, і, відповідно, температура скла була 150 градусів, і зараз температура скла 210 градусів. От такі у нас показники. 210 це є скло. Ось так. Чекаємо ще годину. Знаєте, пройшло ще півгодини. Зараз через півгодини будемо робити ще наступні заміри. Але я без пірометра відчуваю, що температура в топці набагато більша від дров, ніж від тих брикетів, які ми вчора палили. Тому що відчуваю, яке тут тепло. Набагато гарячіше скло, набагато гарячіший кахель. Тому це просто очевидно на даному етапі. Так, у нас пройшло 2 години, навіть трішки більше. Міряємо наші температури. Так виглядає, до речі, вигляд наших дров. Вони практично догоріли. Ну, там ще збоку, бачите, 2 не повністю згоріли. І така, знаєте, добротна кубка грані. До речі, зараз на цьому етапі я трішки це все порушаю, щоб воно ще краще згарило. Тепер давайте перейдемо до температур. Так, температура скла 245 градусів. І температура нашої верхньої кахелини. Так, 110, 120, одним словом 103, ну, хай буде в середньому це хай буде 115 градусів. Отож, температура нашої кахелини 115 градусів, тільки уявіть, вона стала тепліша за годину на 55 градусів. І, відповідно, вчорашній показник після 2 годин був 60 градусів. Це практично ще раз так. І температура скла, ну чекайте, ще раз я вже забув, 240 градусів температура скла. Це у нас є 240 температура скла. І такої температури скла вчора взагалі не було. Тобто найтепліше скло було якраз після 2 годин, це було 180 градусів. Зараз у нас 240 і кахель 115. Отож, зараз я трішки це все порушаю і, відповідно, чекаємо знову годину. До речі, ще перевірю температуру цегли, тому що вчора я також замірював температуру цегли, але я чомусь більше впевнений, що вона набагато тепліша, як вчора. Відчувається дуже-дуже сильна температура. Я вже так руку практично не можу поставити. Отак трішки ми це підгорнемо. І хай воно собі так ще догарює. Відповідно, заміряємо температуру цегли. Якщо не помиляюсь, вчора міряв другий ряд. Другий ряд у нас температура зверх 400, тому що пірометр не включається. Ну, вже аж там вверху 300. Практично третій ряд у нас 360, дуже пече. Другий ряд, там де ми вчора міряли, не включається. І відповідно перший ряд нема сенсу міряти. Отака штука з дровами. Пройшло 3 години. Як бачите, дрова вже повністю догоріли і вже от перетворились у грань. Зараз, до речі, на цьому етапі я якраз цю грань порушаю, так само, як і вчора брикети. Їх, так знаєте, розсуну по всій топці. І давайте, відповідно, переміряємо температуру. Отож, температура скла у нас 177, словом 175 градусів температура скла і температура нашої верхньої кахелини
110, 105, одним словом 110 градусів. Тобто у нас година у нас 14:00. 110 наш кахель практично так, як був, коли горів інтенсивний вогонь, на 5 градусів менше. І температура скла, звісно, вже коли нема вогню, вона менша, 100, скільки там, 170, 100, хай для 165 градусів. У нас є температура скла, коли не горить вогонь. До порівняння, вчора температура скла вже після 3 годин була 120 градусів, коли також вже не горіло. Відповідно, чекаємо ще годину і ще, тобто будемо, так як вчора, протягом 5 годин тестувати. Ну, відповідно, зараз треба ще розсунути оцю грань. Тут температура така серйозна. На поверхні другої кахелини у нас є 360 градусів, поверхні першої, зверх 400. 15 година. Пройшло 4 години і наші дрова практично вже повністю, не то що догоріли, вже практично нема грані. Ось така ще невеличка кубка грані. Досить гаряча, але вже нема такого жару, як було годину тому. Ось така кубка ще є цих жаринок. 130 градусів має наше скло. 101, хай буде 100 градусів поверхня кахелини. Як бачимо, кахелина вже стала холодніша на 10 градусів. Це тому, що вже не такий інтенсивний жар, і відповідно, я думаю, що така температура вже буде триматись. Ну, як бачите, протягом 3 годин практично вона дуже-дуже суттєво не змінювалася. Ну, і відповідно, температуру скла можемо вже не записувати, тому що тут ми вже також не записували температуру скла. Але як бачите, яка тут різниця? На 3 годині тут було 77 градусів, тут було 110. І на 4 годині воно пішло на підйом. Тобто було 82, а у нас навпаки зараз йде вже на спад. Тобто якось так, але в будь-якому випадку бачимо, наскільки відрізняється температура. 20 градусів – це досить багато. Відповідно, чекаємо ще годину і, відповідно, це вже буде 5 годин після розпалювання і будемо завершувати наш експеримент і підводити підсумки. Майже 16 година і рівно 5 годин нашого експерименту. Тож давайте поглянемо, що у нас всередині. Практично нічого не залишилось. До речі, так само вчора було і з брикетами. На 5 годину практично було, тобто на 5 годину горіння, щось подібне було, дуже подібне. Але є але. Зараз ми поговоримо про ці але. 99, грубо кажучи, 100 градусів. Тобто за годину, у нас 16 година, температура кахелю та сама. Отож, бачимо наші показники. Ось так воно все виглядає, як бачите. Практично 4 години, 3. Температура кахелю не змінювалася. 115, 110, 100 і 100. Ну і відповідно ось ці коливання брикетів. Результат, я вам скажу, він очевидний. Якщо б навіть я не записував оці всі дані, які також говорять самі за себе, якщо б навіть я їх не записував, якщо б навіть я не мав пірометра, я можу вам з певненістю сказати, що у цім
цій битві дрова перемагають це однозначно, тому що я відчуваю температуру, яку віддає камінопіч, і я відчуваю температуру в хаті. Хоча є ще один аргумент сьогодні на вулиці, ну просто на градусів мінімум 5 холодніше, тому що вчора була плюсова температура, сьогодні вже температура мінусова, тому що навіть оцей фактор і дуже сильний вітер. Але все ж таки, навіть зважаючи на це, дрова перемагають. І навіть незважаючи на те, що я дійсно прихильник дров, мені подобаються дрова по всіх параметрах, як вони згарують, як вони дають тепло, як вони навіть виглядають в топці, який процес горіння. Навіть незважаючи на це, якщо б оті брикети дійсно були, якщо б я бачив якусь їхню перевагу, я би про це однозначно сказав. Але реально даний вид брикетів, даного виробника, вони поступаються просто по всіх параметрах. А найголовніше, що я можу сказати, це вартість. Щоб ви розуміли, оця упаковочка брикету 10 кг, вона коштує 160 гривень. І це я купував в епіцентрі. Можливо, десь є дешевше, не знаю, але виходячи з цього, що які я купив, 160 гривень – це 10 кг. Якщо порівнювати з дровами, я навіть не знаю, 10 кг дров, можливо, коштують там 20 гривень чи 15, навіть не знаю, тому що я беру дрова великими кількостями, але однозначно, що такий дуже вагомий аргумент – це є ціна. Також зараз можна говорити про якісь, можливо, якусь там неточність цього експерименту, там можна зараз сперечатись над тими точнотою замірів, пару градусів туди, пару градусів сюди. Це абсолютно неважливо. Навіть я, до речі, подібне відео знімав для Фейсбуку, і там вже знайшлись дуже багато експертів, які почали пояснювати мені закони фізики і тому подібне. Мені не потрібно законів фізики для того, щоб розуміти, від чого тепліше в хаті, повірте. Тобто тут ми не проводимо якісь там надкосмічні експерименти, це банальний експеримент, такий, знаєте, простий. І я його міг провести, повторюю, без цих всіх записів, без пірометра. І будь-яка людина розуміє, коли тепліше, коли холодніше. Тому так само можна зараз тут щось сперечатись, але оці всі цифри, вони просто говорять самі за себе, що в даному випадку буково-дубові дрова перемагають. В кінці, як завжди, можу подякувати всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, ви можете поставити вподобайку, можете написати коментар. І, звичайно, що ви можете поширити це відео для того, щоб поширювати наш український пічний контент. Також, якщо вам було цікаве саме це відео і ось такі якісь експерименти, якщо у вас є ідеї для таких пічних експериментів, ви можете це написати, мені також буде цікаво і, можливо, будемо проводити частіше такого роду експерименти. А зараз всім тепла, добра, бувайте здорові!